За підозрою у вчиненні вбивства оперативники Тернопільського відділу поліції затримали 67-річну жительку обласного центру. Жінка зарізала свого знайомого. Сюжет сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. По приїзду слідчо-оперативної групи на місце події працівниками поліції була виявлена 67-річна жителька міста Тернополя, яка зі слів її сусідів під час спільного розпивання алкогольних напоїв нанесла удар кухонним ножем ділянку грудної клітки своєму знайомому, якому близько через годину лікарями обласної лікарні було констатовано смерть. Пенсіонерка у скоєному зізналася. З місця події вилучено знаряддя вбивства. Кримінальне провадження розпочато за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Санкція якої передбачає позбавлення волі терміном від 7 до 15 років. 8 серпня 2016 року підозрюваній було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На даний час проводяться слідчі дії.